Наші смартфони вже давно необхідність. Різні додатки відстежують наш розклад дня, фізичну форму, наше кохання. Але що буде, коли додаток зможе сказати, скільки... У мене 63 роки. 57 років. Вам жити. Ви б хотіли знати? Що? Два дні? Додаток? Це якийсь фейк. Точно. Моя дівчина сказала те саме. Він знає. Додаток сказав їй, що вона помре. Щоб з нами не відбувалося, думаю, це все через додаток. Потрібен новий телефон. Новий телефон, новий номер, новий оператор. Ще чимось допомогти? Ні. Додаток зі зворотнім відліком. Це просто випадкові числа і годинник. Це не страшно, але, схоже, на вас двох це подіяло. Мабуть, це всі, хто завантажив додаток. Моя сестра. Вона його завантажила. Усе, що треба зробити, випередити годинник на одну секунду. Ти колись раніше робив щось подібне? Ні. Але я про це читав. Багато. А як не спрацює? Те, що буде, значно страшніше за смерть. Пішли зі мною. Це руйнуватиме, аж поки повністю не знищить. Мед, прокинься. Йо, ти кликала мене?